Ще декілька тижнів тому я публічно в одному з телеканалів говорив про те, що ближчим часом буде придумана нова кримінальна справа або підозра Петру Порошенку. Хочу нагадати, що на цей момент Петро Порошенко має приблизно 100 кримінальних проваджень. І це вже зовсім не перша справа і навіть не перша підозра. Чому саме зараз? Тому що у президента Зеленського стоїть зараз чергова епохальна задача – записати новорічне послання до українського народу. Хвалитися здобутками йому важко, бо розгул ціл, потенційно енергетичний колапс, 100-тисячна армія агресора на наших кордонах, здобутків позитивних немає фактично в жодній сфері. Тому в цьому новому відосику гарант хоче показати якісь рішучу дію. Автоматники, прокурори і Петро Порошенко. Мені здається, що саме по цьому плану йдуть. Бо ця справа не має нічого спільного з юридичним доведеним документом. Це чергова серія майбутнього шоу новорічного привітання. І більше нічого. Я поясню вам це дуже просто. У кого закупляла Україна вугілля в 2014 році? Вона закупляла у державного підприємства, яке зареєстровано в місті Києві і сплачувала податки в місті Києві, Україні. Вугілля завозилося з українських шахт, які знаходилися на тій території, але податки платились тут. Тому жодного фінансування тероризму бути не може. Чому звинувачують у цьому Порошенка? Невже в нас президент відповідає за вибір шахт, в яких купляти вугілля? Тут також є очевидна відповідь. Це чергова хвора фантазія нинішнього президента, який замість того, щоб гуртувати суспільство перед загрозою 100-тисячної армії на наших кордонах, хоче розколоти його тільки заради новорічного шоу. Чому не підписала цю підозру Венедіктова? Відповідь також абсолютно очевидна. Бо вона фаховий юрист і знає, що існує кримінальна відповідальність за завідомо неправосудну підозру. Фактично за фейкову підозру. І тому не підписала цю підозру ні генеральний прокурор, ні перший заступник генпрокурора, ні другий заступник, ні третій, ні четвертий. А підписав заступник, прізвище якого не знає ніхто в студії. Я вас попрошу, підніміть руку в студії ті, хто знає, хто такий заступник генпрокурора Симоненко. Хто чув взагалі про існування цього заступника? Ну, тепер вже почули. Оце і є відповідь невідомого. Заступника примусили підписати те, що не хоче підписати ніхто із публічних осіб ГПУ. Юрій Віталійович, така історія, м'яко кажучи, непроста. Ви кажете, що з метою створити новорічне шоу зараз це робиться. Ілля Новіков, який представляє захист Петра Порошенка, вже сказав, що фактично цю справу можна, на його думку, називати Олів'є Гейт або Олів'є Шоу. І створюється це, на його думку, виключно з метою відволікання уваги суспільства від цієї кризової історії, яка зараз рухається на усіх нас, на Україну. Причому він говорив про такий ідеальний шторм фактично, тому що йдеться про усі сфери нашого життя майже. Скажіть, будь ласка, такі серйозні наміри, то чому не дочекатися повернення Петра Порошенка із-за кордону і робити це вже за його фізичної присутності в Україні? Я не можу дати відповідь на ваше запитання, бо ніколи не мислив так, як мислять КВНщики, навіть будучи на посаді. Людина, яка була такою смішною, пародіюючи політиків, зараз сам стала пародією на президента. Я вам не можу сказати, чим він думає і як він приймає рішення. Я знаю тільки одне. Петро Порошенко, як і всі попередні рази, з'явиться в Україну, буде співпрацювати із слідством, і ця справа стане черговим тріумфом для нього особисто. Він доведе, що в ній немає навіть порожньої коробки з-під рошену юридичних доказів, зате є повний мішок 95 брехні. Юрій Віталійович, тут ще важливий момент. Якщо Петро Олексійович не явиться на допит, який було призначено, повторний допит, на 23 грудня, які тоді наслідки? Вже лунають заяви, що тоді його можуть оголосити в розшук. Такий сценарій є можливим, що вам каже ваш досвід генерального прокурора?
Якщо влада хоче зловживати своїми юридичними можливостями, звичайно, можливий і такий сценарій. Хоча влада прекрасно знає, що Петро Порошенко знаходиться запланованим зарані візитом до Вселенського патріарха, а сьогодні зустрічається із керівництвом польського парламенту. Я впевнений, що зараз розглядати цей чергову, я не знаю, там, який десяток разів Порошенко цього року виїжджав за кордон, як спробу втечі може лише той, хто сам збирається тікати перед обличчям усіх проблем, створених в Україні. Петро Порошенко обов'язково буде тут, при будь-яких дурощах з боку влади, при будь-яких запобідних заходах, які йому напишуть, він нічого не боїться, до всього готовий, бо юридичні відповіді у нього є на всі запитання. Хочу ще раз повторити. Єдине, в чому український закон ґрунтується при пред'явленні підозри про фінансування тероризму, це про те, що хтось платить податки терористам. В даному випадку закупівля вугілля з українських шахт, на той момент непідконтрольні території, проводилася через Київське державне підприємство, і податки осідали в Києві. Це юридично доконаний факт. Більше того, коли пізніше, через півроку, здається, через рік, шахти були захоплені терористами, будь-які поставки звідки були зразу припинені. Тому вся ця справа є аморальною, цинічною. Ну, хоча б тому, що нинішня влада з першого дня свого перебування на Банковій організувала закупку вугілля, звідки ви думаєте, з України? Чи з Південно-Африканської Республіки, за яку вони так переживають? Чи з Америки, про яку вони так багато розказують? Ні, вони на 3 мільярда доларів купляють вугілля в Росії. І всі податки, які заплачені в Росії, йдуть в тому числі на окупаційну армію, яка знущається над мирним населенням України. Юрій Віталійович, тоді ще момент... Тому Петро Олексійович приїде в Україну. Тоді, коли в нього закінчиться запланований візит. І всі ці слова влада почує в прямому ефірі. Все, що я сказав, і все, що знає він, буде сказано обличчя тим, хто в 2014 році давав концерти лідерам сепаратистів у Горловці. От в той день, коли герої України Рибаку розрізали живіт і випустили внутрішні за те, що він зберігав український прапор. В той день вони давали концерт у Горловці. І ці люди зараз будуть Порошенка називати зрадником? Не їм це робити. Якщо вони хочуть, щоб це їм сказали не один раз Луценко в ефір, а кожен день Порошенко на суді, ну вони отримають шоу. Стадіон так стадіон.